Наш ворог повинен втратити можливість ламати життя інших. І тільки це може стати основою спільної безпеки наших людей, усіх європейців, усього світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук втрачає своїх найкращих синів, котрі до останнього борються за свободу нашої батьківщини. Тож сьогодні останню путь кременчужани провели військовослужбовця Сергія Нажу. Пам'ятаємо наших героїв та дякуємо їм за самовідданість. Солдат Сергій Борисович Нажа до останнього боровся за свободу нашої держави та віддано служив українському народові на Донеччині, в районі населеного пункту Солодке. Йому навіки 51. Тож від 12 лютого люблячий син своїх батьків, чесна та порядна людина і сьогодні тримає над нами небо, проте вже в небесному війську. В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нажа Сергієм Борисовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 липня 2023 року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України. Провести в останню путь Сергія до міського палацу культури прийшли усі його знайомі, друзі та родичі. Ми спілкувались до останнього, переписувались, коли він вже був на війні. Він говорив, що знаходиться в самому пеклі, що не є, говорить колишній директор однієї з компаній, у якій раніше працював вірний син неньки України. Людина дуже порядна, працьовита, чесна і з завищеним почуттям справедливості. Одне в одному допомагали, що на мою просьбу, там персонально, чи то він завжди відкликається. Не тільки для мене, а й для всіх окружаючих в колективі, хто працював. У полеглого героя залишилися батьки. Поховали Сергія на Свіштовському кладовищі, поруч з іншими полеглими воїнами, у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Пожежа будинку в селі Оболонь, в результаті якої виявлено тіло чоловіка. Поліцейські наразі встановлюють усі обставини займання. Водночас правоохоронці радять батькам подбати про якісне дозвілля своїх дітей під час весняних канікул школярів. 26 березня близько 18:30 поліцейським надійшло повідомлення від мешканців села Оболонь про те, що на їх території одне з домоволодінь охоплене вогнем. На місце одразу прибули усі відповідні служби. Після локалізації пожежі в приміщенні було виявлено тіло господаря 51-го року народження. Наразі тіло направлено на судову медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження. Встановлюються обставини загорання та проводиться судова медична експертиза для встановлення причин смерті померлого. Ведеться слідство. Водночас на Полтавщині, зокрема в Кременчуці, тривають весняні канікули. А отже, у дітей збільшилась кількість вільного часу. Тож поліцейські наполегливо радять батькам забезпечити якісне дозвілля своїх дітей. Нагадайте їм елементарні правила безпеки. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Сьогодні для працівників територіального центру соціального обслуговування Крюківського району було проведено тренінг з надання домедичної допомоги від представників патрульної поліції. Детальніше вже за мить. Це турнікет. І тепер що я беру? Я намагаюсь пальцями здорової руки, тої руки, яка тримає турнікет, відчути поранену кінцівку, відчути ось ці поранені пальці. Сьогодні у стінах територіального центру соціального обслуговування населення Крюківського району відбулось навчання для працівників з надання домедичної допомоги. Тренінг проводили представники патрульної поліції Кременчука, які розповіли про види кровотечі та способи їх зупинки, показали, як накладати джгут, проводити масаж серця та багато іншого. Раніше цей тренінг проводили також і для працівників територіального центру Автозаводського району. Важливо, щоб кожен з нас володів навичками надання домедичної допомоги. Тому сьогодні сертифікований інспектор патрульної поліції Антон Герко проводить тренінг для працівників соціальної служби по наданню домедичної допомоги. Уміння швидко та ефективно реагувати на невідкладні медичні потреби може врятувати життя або запобігти загрозам для здоров'я. Зокрема, такі тренінги особливо важливо проводити для працівників територіальних центрів.
тому що саме працівники територіальних центрів працюють з людьми вразливих категорій, тому коли приходять до них додому або люди приходять до них в територіальний центр, може статися все, що завгодно. І кожен працівник соціальний відповідає за своїх людей, які приходять до них на зустрічі. Тому реакція в критичній обстановці дуже важлива для таких працівників. Працівники не лише теоретично, а й практично опановували основні способи надання домедичної допомоги. Одна з учасниць тренінгу поділилася своїми враженнями від отриманих знань. Сьогодні у нашому територіальному центрі Крюківського району проходить навчання з надання першої домедичної допомоги. Так як зараз тривають воєнні дії, ці знання нам конче потрібні. В першу чергу подякуємо нашому і молодіжному парламенту, який задіяв нам таких спеціалістів. Було дуже корисно і цікаво. Захід проведено молодіжним парламентом Кременчука у межах реалізації проєкту «Центру життєстійкості. Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбувся неймовірний концерт військового оркестру 194-ї понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту Міноборони України. Чому виступ відбувся у даному закладі освіти та яка атмосфера панувала під час виступу, дізнаєтесь за мить. Драйв, запальна музика та шалені оплески. Така атмосфера панувала сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка. Адже там відбувся виступ військового оркестру 194-ї понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту Міноборони України під керівництвом полковника Богдана Задорожного. Колектив військового оркестру складає 35 чоловік. Дуже відомий колектив, є специфічною рисою то, що ми ніколи не присідаємо на сцені, ми ніколи не граємо з нот, ми 99% програми виконуємо на пам'ять і стоячи на сцені, причому виконуючи ще деякі рухи. Оркестр посідає третє місце у світі за виконанням дефіле. І з 12-го року ми представляємо нашу державу на різних світових аренах, культурні, національні традиції, нашу нову форму ось українського війська і наш настрой на велику нашу перемогу. Колектив оркестру сформований з кращих артистів військових з різних куточків України. Справжню естетичну насолоду своїм співом подарував глядачам соліст колективу, а також фіналіст «Голос України» Олександр Свіріденко. Я професійний гітарист. Я закінчив Миколаївське музичне училище. Ну, зараз воно вже називається Миколаївський коледж музичного мистецтва. По класу класичної гітари також я навчався ще джазовій гітарі. А вокалом я почав, так можна сказати, займатися професійно вже коли прийшов до військового оркестру. Звісно, військова служба – це не тільки музика. Коли приходять розпорядження від вищого командування, треба зробити те-то, ми їдемо і все робимо, бо ми військові люди. Виступити у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка військові вирішили, аби віддячити педагогам та студентам, які підтримують та допомагають захисникам. Сьогодні ми тут з концертом подякую педагогічному складу, студентам. Так як ми давно дружимо, давно спілкуємось, у нас було завдання від вищого командування, поставлено завдання виконувати бойові завдання в зоні проведення, скажімо, на Запорізькому напрямку, то вони нам дуже допомагали, там і окопні свічки, і медом, і речами побутовими. Тому ми сьогодні приїхали тут для того, щоб сказати дякую всім. Ми це робили не очікуючи, не розраховуючи на вдячність, на концерт, але якщо колектив сказав, ми хочемо приїхати побачити колектив, то, звичайно, це дуже приємно, тому що військові, воєнний час, воєнний стан знайшли хвилинку між службою до творчості, до концертної програми і обрали наш заклад як вияв
їхньої поваги до закладу, який допоміг, відгукнувся. Грандіозний виступ військового оркестру продемонстрував силу, талант і згуртованість нашої нації. Дякуємо усім, хто захищає нашу країну, і всім українцям, які підтримують наших захисників. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Юні спортсмени з Кременчука продовжують приємно вражати своїми досягненнями. Хлопці та дівчата, які займаються дзюдо, нещодавно здобули 11 призових місць на змаганнях. Деталі про переможців у нашому сюжеті. Кременчуцькі дзюдоїсти СК «Легіон Спорт» вибороли перемоги у відкритті першості серед дітей 2013-14 та 2015-16 років народження. Молоді спортсмени здобули 2 перших, 3 других та 6 третіх місць. Місто Кременчук достойно виступив, багато медалів у всіх тренерів. Звичайно, всім тренерам хочеться, щоб всі були чемпіонами, щоб не було, скажімо так, дітей без медалі, але це спорт, перемагають сильніші. У змаганнях взяли участь понад 180 спортсменів з Кременчука, Полтави, Горішніх Плавнів, Сум, Дніпра, Ромнів. В принципі, є над чим працювати. Головне, що діти залишились довольні. Не очікували, що буде така конкуренція. Не очікували, що приїде скільки міст. Думали, що це так на рівні області буде. Але дуже багато команд поприїжджало, попривозило дітей. Тому досить цікаво було поборотися зі спортсменами з інших міст. У світі спорту перемога – це завжди результат великої праці, відданості справі та наполегливості. І коли цей результат досягається у такому молодому віці, він особливо вражає і надихає. Ці змагання пройшли дуже хорошо. Це мені сподобалося. Вони хотілося в таких змаганнях побільше. Я хочу перемоги, щоб я на тренуванні всіх боров. Мені цей спорт дуже подобається. Відчувала страх. Ну, тоді я борола. Мені сподобалося соревнування і поїду, мабуть, на Полтаву. Вітаємо юних дзюдоїстів із блискучими результатами. Нехай цей успіх буде тільки початком численних перемог і нових висот у вашій спортивній кар'єрі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Весна – ідеальний час для того, щоб піклуватися про свої плодові дерева, аби забезпечити їхній здоровий ріст та багатий врожай. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь кілька основних порад, які допоможуть вашим деревам квітнути. З настанням весни і покращенням погодних умов садівники розпочинають весняні роботи з догляду за деревами. Перш за все, потрібно провести обрізку гілок, якщо ви це не зробили восени. Видалити пошкоджені та хворі гілки потрібно для того, аби запобігти поширенню хвороб та шкідників. Звернути увагу на плодові утворення, щоб було їх по максимуму на дереві. Тоді ми матимемо гарний урожай і буде все гарно. Де великі рани, якщо ми робили великі зрізи старих гілок, їх потрібно зафарбувати фарбою, звичайною фарбою, або ж в магазинах спеціальних садових продається садова фарба з додаванням препаратів на основі міді, які захищатимуть деревину від хвороб. Далі необхідно допомогти деревам відновитися після пошкоджень гризунами. За словами фахівця, цього року дерева активно піддавалися атакам зайців. Пошкодили молоді дерева. Старі дерева вони вже, як правило, не чіпають, а молоді дерева пошкоджують, роблячи рани внизу. В такому випадку ми повинні зробити те ж саме, що і з цими зрізами. Зафарбувати їх садовою фарбою або ж звичайною фарбою з додаванням препаратів. Препаратів на основі міді і препарат Топсін-М. Загальновідомий препарат є у вільному доступі, загоює гарно рани. Ключовим етапом під час весняного догляду за плодовими деревами є полив. Особливо це важливо під час сухих періодів, аби підтримувати здоров'я зелених насаджень. Підготовлюємо
насадження свої до поливу. Якщо у вас система краплинного зрушення, перевіряємо, очищаємо від засолення, яке там є. Ну, загалом перевіряємо, чи все працює, чи немає ніде поривів, розривів, бо після зими воно також буває після морозів, певні недоліки. На зиму садівники часто мульчують дерева соломою або іншим матеріалом, аби зберегти вологу та захистити коріння від перепадів температур. Навесні цей матеріал потрібно розгорнути. Сонце повинно прогріти нам землю, нашу землю. Якщо ж тут буде світлий матеріал, солома чи тирса, світло це буде відбиватися. І таким чином земля буде довше прогріватися. Наступний етап – годування. Підживлення дерев органічними добривами забезпечить необхідні поживні речовини для росту і розвитку. Перше підживлення ми робимо доступним добривом, азотним для стартового живлення. Це аміачна селітра. 25-30 грам навколо дерева розсипаємо під дощ. Через два тижні повторюємо цей агрозахід ще раз. Якщо ж опадів не передбачається, розчиняємо ці 25-30 грам в 10 літрах води і поливаємо. У цвітіння підживлення ми не робимо, тому що бджоли можуть попити ту водичку з добривом і загинути. Дотримання цих простих правил допоможе забезпечити плодові дерева всім необхідним для їхнього здорового росту та рясного врожаю. Марія Бардаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. В наш час, на жаль, діти не можуть повною мірою насолоджуватися дитинством. Тож, аби хоч трохи повернути малечу у мирний час, у міському палаці культури відбулася інтерактивна вистава «Казка-розмальовка». Про те, як це було, дізнаєтесь у нашому сюжеті. Громадська організація «Молодіжний театр «Живий як я» і Народний театр пластики та жестів «Від і до» безупинно створюють перформанси для дітей. Минулими вихідними у міському палаці культури актори показали інтерактивну виставу «Казка-розмальовка». Вона розповідає про те, як пляма мадама зіпсувала усі фарби художнику, але він знайшов спосіб, як усе виправити. Діти мали змогу не лише побачити своїх улюблених мультгероїв, а ще й погратися та потанцювати разом з ними. Батьки раді та дякують організаторам за виставу. Ми вже не перший раз ходимо, то дуже приємно, гарно, хлопці молодці, молоді колектив бачимо, то дуже подобається. Діткам це дуже подобається, вони отримують масу емоцій, енергії, вони веселяться, забувають про всі негаразди. А це найважливіше для наших діток і для нас, так, діти, що ми все, бачимо тому, їхні посмішки. Да. Рідко так ходимо на виставу, ну так буває. Нам дуже сподобалося. Перший раз сподобалося, то прийшли другий раз і будемо на майбутнє також ходити, як буде тільки якась вистава. Сподобалося, враження просто неймовірні. Дітям понравилось, натанцювалися. Все дуже супер. Дякуємо велике. Маленькі глядачі із захватом спостерігали за тим, що відбувалося на сцені. Такі вистави є безкоштовними для дітей з обмеженими можливостями, а це у свою чергу допомагає їм краще адаптуватися у соціумі та покращити емоційний стан. Робімо усі більше добрих справ, і тоді світ стане кращим. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Часи, коли нас хочуть знищити, ми щодня доводимо. Українці є і будуть. Україна є і буде. Слава Україні та слава нашим героям!